Створення ринку землі в Україні буксує не перший рік. Щоразу законотворці переносять дату скасування мораторію на продаж загальнонаціонального багатства нашої держави. У той же час сільгоспвиробники Хмельниччини об'єднуються, аби довести владі і на місцях, і в столиці, що запровадження продажу землі в Україні не на часі. Будемо просити, можливо, не просити, а вимагати мораторій тим часом не знімати. Скільки не знімати, будемо вирішувати, хоча б рік, два, а може й три роки. Ми рахуємо, що ми не готові зараз до вільного продажу землі. Учасники форуму пообіцяли ініціювати обговорення можливості та умов продажу землі на всеукраїнському рівні. Ця дискусія буде прелюдією, перше, до підготовки до всенаціонального референдуму щодо ринку землі. Продавати, не продавати, який він має виглядати, тому що люди повинні вирішувати, а не 425 депутатів чи прем'єр-міністр, чи президент країни. Це власність народу. Ще одна проблема – майбутні зміни оподаткування в аграрній галузі. Сільгоспвиробники переконані, запропоновані нововведення лише нашкодять розвитку товарного виробництва. Була спрощена система оподаткування аграрного бізнесу, були певні преференції, абсолютно вони не були корупційними. Це спецрежим ПДВ, де гроші від ПДВ залишалися в господарствах і використовувалися виключно на свій розвиток. Сьогодні влазити туди, невміло влазити – це неправильно. І ми вважаємо, зачіпати цей сектор економіки сьогодні не треба. Треба звернути увагу на ті сектори економіки, які сьогодні не працюють. Крім того, хлібороби наголошують, влада на місцях має максимально підтримувати власного місцевого сільгоспвиробника. Селянин, він більш зацікавлений в тому, щоб співпрацювати з тим, хто в нашій лікарні родився, в нашій школі вчився, в нашій церкві хрестився і на нашому кладовищі збирається спочивати. Аграрії запевняють, стратегічні питання сільського господарства і розвитку країни загалом виноситимуть на обговорення Всеукраїнського аграрного форуму. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.